На Рівненщині чергова смерть через необережність під час спаління в нетверезому стані. Трагедія сталася в селі Баранне Радивилівського району. Тут у пожежі загинув 40-річний чоловік. Повернувшись додому з дня народження у знайомих, він закурив у ліжку і заснув і більше не прокинувся. Працівники МНС, яких викликали сусіди, швидко впоралися із вогнем. Та врятувати життя чоловіка не змогли. Рятувальники вкотре звертаються до мешканців Рівненщини і закликом дотримуватись правил пожежної безпеки і в жодному випадку не палити в ліжку.